Готуємося до зими. Накопичення природного газу у підземних сховищах іде за планом. За даними групи «Нафтогаз», наразі в підземках близько 10 мільярдів кубометрів блакитного палива. До початку холодів лишається закачати ще 3 мільярди кубометрів. Загалом до листопада у сховищах планують накопичити 13,2 мільярди кубів газу. У національній компанії запевняють, цього об'єму палива вистачить для всіх споживачів, включно з виробниками електроенергії. Це буде вже друга зима поспіль, яку пройдемо винятково на газі українського видобутку. Він зростає, зокрема, завдяки бурінню нових високопродуктивних свердловин. За перше півріччя цього року група «Нафтогаз» видобула 7,3 мільярди кубометрів блакитного палива. Це на 8% більше, аніж за аналогічний період торік. Триває активна підготовка до наступної зими. В наших сховищах, підземних сховищах, вже близько 10 мільярдів кубометрів природного газу. Наша мета – 13,2 мільярди на 1 листопада. Цього об'єму абсолютно вистачає для того, щоб забезпечити наших споживачів, домогосподарства, підприємства «Теплокомуненерго», а також зростаючі потреби для генерації електричної енергії. Тобто українці будуть з газом, з теплом, і я сподіваюся, що також ми допоможемо виправити ситуацію з генерацією.